Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Сьогодні у міському яхт-клубі, стрибнувши з пірсу, потонула дівчинка-підліток. Тіло шукали 1,5 години. По прибуттю з'ясувалось, що начебто дівчина казала про те, що вона не вміє плавати, але все-таки підійшла до краю цього пірсу і наважилась стрибнути у воду. У селі Капустяне Вітовського району відбулись змагання з міні-ралі «Кубок лиманів». 18,5 кілометрів віражів та трамплінів. У селі Капустяне відбувається другий етап чемпіонату України з міні-ралі. Участь в ньому бере 37 екіпажів з України та інших країн світу. І ми розпочинаємо наш випуск. Сьогодні у міському яхт-клубі, стрибнувши з пірсу, потонула дівчинка-підліток. Тіло шукали 1,5 години. Із цього пірсу дівчинка 2003 року народження разом із другом, тримаючись за руки, стрибнули у воду. Коли хлопець зрозумів, що починає тонути, відпустив дівчину та виплив на берег. Дівчинка не випірнула. Об 11:19 на спецномер 101 повідомили, в міському яхт-клубі з пірсу стрибнула дівчина та не випірнула. На місце були направлені рятувальники, водолази, поліція та швидка допомога. По прибуттю з'ясувалось, що начебто дівчина казала про те, що вона не вміє плавати, але все-таки підійшла до краю цього пірсу і наважилась стрибнути у воду. Люди, які зразу зателефонували за екстреним номером 101, повідомили, що декілька рухів вони бачили у воді, а потім вона зразу пішла на дно. Рятувальники на двох човнах провели обстеження акваторії та травлення дна. О 12:10 водолази знайшли тіло дівчини майже в тому місці, де вона пірнала. Коли винесли тіло загиблої дівчини на берег, то медики оглянули і констатували смерть. Інших тілесних ушкоджень, а саме травму голови, які, ймовірно, вона могла отримати при пірнанні, виявлено не було. Для встановлення причини смерті тіло загиблої направлено на проведення судово-медичної експертизи. Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, як вимагає процедура в подібних випадках, з поміткою «нещасний випадок». На пляж дівчина прийшла із родиною. Батьки дівчини мешкають в мікрорайоні Ялти, Заводського району міста Миколаєва. Правоохоронці встановили особу загиблої дівчини, нею виявилась місцева мешканка 2003 року народження. На допомогу дівчині намагався прийти тільки підліток, який пірнав разом із нею. Дорослі викликали рятувальників. Він намагався оказати їй допомогу через те, що коли, з його слів, коли дівчина пірнула з пірсу, то вона одразу почала тонути. Він намагався дістати її з води, але в нього це не вдалося. І тоді вони викликали вже бригаду ДСНС та інші спецслужби. Тобто дорослі на допомогу не прийшли? Ні, ні. З початку літа на Миколаївщині у водоймах загинуло 4 підлітків віком від 14 до 19 років. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Через пішоходів, які вирішили перебігти дорогу перед автомобілем, у ДТП потрапили Део, Фіат і ВАЗ. Автомобілі рухались проспектом Центральним від вулиці Соборної в бік Садової. ДТП сталося в середньому ряду на пішохідному переході на перетині з вулицею Інженерною. За словами свідків, пішоходи почали перебігати дорогу перед Део, водій якого встиг загальмувати. У нього в'їхав Фіат, в якого в свою чергу врізався ВАЗ. Автомобілі отримали механічні пошкодження. Ані водії, ані пішоходи не постраждали. На місце події працюють співробітники поліції. І ще одна аварія сталася в Радіївському районі на 171-му кілометрі автодороги Миколаїв-Доманівка-Березанки. Сталося, 17-річний водій автомобіля ВАЗ-2106 не впорався з керуванням та виїхав за проїжджу частину. Машина перекинулась. Юнак загинув на місці події. Четверо його пасажирів віком від 14 до 17 років отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості та були доставлені до медичного закладу. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286, це порушення правил безпеки дорожнього руху. Встановлюються обставини події, призначені експертизи, і слідство встановить всі обставини, за яких неповнолітній сів за кермо автомобіля та чому сталася ця трагедія.
Миколаєві від спеки люди рятуються на пляжах. Традиційно це намив, чайка та стрілка. Про те, чи безпечні вони, дізнаєтесь далі. Тетяна Дранікова з сім'єю відпочиває на пляжу «Стрілка». Прийшли позагорати. Прийшли позасмагати, тому що близько, біля будинку. З дитиною можна на сонечко. Ми не купаємося, не знаю, брудна вода дуже. На море поїдемо, будемо купатися. Проте саме тут спеціалісти Миколаївського обласного лабораторного центру виявили перевищення кишкової палички в 50 разів. На сьогоднішній день ми реєструємо індекс лактозопозитивної кишкової палички понад 240 тисяч при нормі 5 тисяч, тобто 50 раз перевищення. В першу чергу це пов'язано, як ми вважаємо, за той витік фекально-господарських побутових вод, які відбулися раніше, і у зв'язку з погодними умовами дещо вода не встигла вийти до моря. От, тому, якщо не буде нічого подальшому траплятися, то ми сподіваємося, що до кінця цього тижня показники вже там будуть в нормі. Поки спеціалісти радять миколаївцям утриматись від купання на стрілці. Не купатися. Забороняти ми не можемо. Це є, ну, скажімо так, обмежувальні заходи. Ми можемо тільки сказати, що в цій воді такий показник, що ця вода є небезпечна для вашого здоров'я. Тому ми не радимо купатися саме в цих місцях, там, де лактозопозитивна кишкова паличка перевищує показники. Наслідки будь-які, починаючи від кишкових захворювань, враження шкіри, враження слизових оболонок. Лактозопозитивна кишкова паличка – то є показник загального забруднення, мікробного забруднення води. Показник на пляжах Чайка та Намив у нормі. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На Тернівському кладовищі під час прибирання стихійного звалища миколаївські комунальники знайшли старовинні хрести. Кому вони належать та якими роками датуються, спробували дізнатись наші кореспонденти. Хрести під час прибирання знайшли співробітники комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба». Отак і знайшли, розгрібаємо мусор. Тобто, коли-то вони... Ось так і знайшли, розгрібаючи сміття. Стояли в головах могил наших предків, потім якісь нащадки цих предків їх згорнули з їх місця і кинули в сміття. Виявивши ці хрести, ми зробили порятунок цих хрестів для нащадків, оскільки вони мають певну історичну цінність. І ми простежили за тим, щоб ці хрести зайняли своє належне місце в музейній експозиції. Роботи по розчищенню завалу тривають кілька днів. Робітники дістають уламки хрестів та вантажать на тачки. Щоб завершити роботу, задобився ще тиждень. Що какой-то крепкий. Розвідали не так. Ми тут з хлопцями займаємося цією купою. Виносимо її вже четвертий день. Тут знаходимо різні археологічні знахідки, але в принципі я в цьому не розбираюся. Нас тут працює 5 чоловік. 5, буває 6, буває ще одна людина приходить. Ну ви самі бачите, тут нормально, ми ще половини навіть не зробили. Декілька екземплярів хрестів вантажать на машину та везуть до краєзнавчого музею. Тут вже чекає краєзнавець-некрополіст Тетяна Губська, яка досліджує історію хрестів. Каже, на перший погляд їм близько 200 років. А куди ви жити? Ви сюди, сюди прямо в музейці. Рядом, да? Щасливий день, у нас поповнення серед експонатів, така старовина. Десь
початок 19 століття, середина 19 століття. Вся справа в тому, що хрести, як кажуть, така основна частина християнської культури, вони завжди зберігають канонічність. Тобто не буває такого, щоб хтось робив хрести за якимись своїми там поглядами, як ікона. Да? От розпис ікон або розпис православних храмів, вони завжди, як кажуть, мають свої канони. Ну і тут це так звані трилісні хрести. Тобто вони мають закінчення оцих кінцівок у вигляді, бачите, такого трилісного вигляду на чистрійці. Далі знайдені хрести розчищуватимуть, встановлюватимуть походження символів на них та визначатимуть приналежність. На це знадобиться 2 тижні. В подальшому ці знахідки можуть зайняти місце в експозиції краєзнавчого музею. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Журналісти регіональних ЗМІ в місті Ольштин відвідали виставку сучасного польського художника, етнічного українця Юрія Новосільського. Чимало робіт Юрія Новосільського, представлених у експозиції, понад півстоліття тому викинули з храмів, бо вони не відповідали канонам, розповідає голова Ольштинського відділу об'єднання українців у Польщі Степан Мігус. Нині на аукціонах картини митця найдорожчі серед робіт усіх сучасних польських художників. Як іконописець, Юрій Новосільський прославився тим, що створив власний художній стиль. Він поєднував 2 філософії – західну та східну, 2 культури – польську і українську. Був сучасним художником і водночас заглибленим у візантійську традицію. Поміж Краковом і Почаєвом – саме так територіально розмістив свою духовну батьківщину сам художник. Через іконописання він підтримував духовний зв'язок із Україною. Митець створив іконостаси та розписи інтер'єрів для греко-католицьких церков української громади в Кракові, Люблині та інших містах. Зокрема, в Гурово-Ілавецькому є одна з найцінніших робіт професора – іконостас, який створено в 1980-х роках. Отак, який був Новосільський, тобто не ламав канону писання, але хотів бути вільний, звільнитися трошки від канону. І тому ми бачимо ікони не золотим, правда, тлом, як то скажемо, правда, фіолет на Марії бачимо. У греко-католицькому храмі Юрій Новосільський створив також образи князя Володимира, княгині Ольги, Антонія Печерського. Він хотів, щоб ікони нагадували прихожанам про їхнє українське коріння. Він один із небагатьох живописців, хто займався одночасно і фігуративним мистецтвом, і абстракцією. Двополюсність він обґрунтовував тим, що ікони – це частина земного мистецтва, візуалізація уявлення людини про Бога, біблійну історію. А абстракції – це дар спілкування різними мовами, мистецтво, що виражає таємницю. Як професор Краківської академії мистецтв, він випустив 50 художників, але не дочекався послідовників. Втім, роботи кількох художників, які намагалися це робити, також представлено на виставці в Ольштині. Помер митець у 2011 році в Кракові. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Костянтин Ликов, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Капустя Невітовського району відбулись змагання з міні-ралі «Кубок лиманів». Із учасниками, організаторами та глядачами спілкувались наші журналісти. Кілометрів віражів та трамплінів. У селі Капустяне відбувається другий етап чемпіонату України з міні-ралі. Участь в ньому бере 37 екіпажів з України та інших країн світу. Під 43-м номером в заїздах виступає команда з Миколаєва – пілот Євген Гріневич та штурман Тетяна Гріневич. У такому складі виступають вже 4-й рік. Ну, все вийшло спонтанно. Все вийшло спонтанно. Просто Таня не повинна була їхати, а потім так вийшло, що за 3 тижні, коли ми тільки починали ралійну кар'єру, то все-таки довелося сісти. І ось уже 4-й рік вона з правого боку диктує карту, дорогу, показує, куди їхати. Ну, вона сидить як штурман, тобто у мене немає відчуття, що поруч сидить дружина. У мене є відчуття, що поруч сидить штурман, який мені правильно диктує стенограму. Страшно, звичайно, і зараз страшно, але я просто довіряю. І все. Головне – довіряти. В екіпажі має бути в першу чергу взаєморозуміння і довіра. Це запорука ралійного успіху.
Нова траса для екіпажу виявилась зручною. Перші три проїзди подолали. Загалом задоволені своїм результатом. Бережемо мотор. Так, він у нас новий, тому нам потрібно його берегти. Тому поки що прикатуємося. Вадим Залош із Бродянська, пілот екіпажу номер 39. У Кубку лиманів участь беруть вдруге. Минулого року їздили на трасі в Зайчевському. Добра траса, цікава, дуже цікава і вона ходова. Це скоростна траса, тут можна їхати і їхати і їхати. Це мені подобається і я в цьому живу. Це цікаво для мене дуже. Екіпаж Вадима бере участь у міні-ралі на автомобілі ВАЗ-2112 у класі ПС-6. Вона швидка і комфортна, і взагалі вона мені подобається по своїм характеристикам. Дуже такий спортивний автомобіль. Він був сконструйований спеціально для ралі. Їх було зроблено там всього, по-моєму, 10 автомобілів взагалі. Найстаршому учаснику Кубку Лиманів 68 років. Одесит Василь Богаткін – інструктор, навчає молодих людей керувати автомобілями. А ралі – це хобі. Проїхали, там оторвалось, там все время механіки. Проїхали, там відірвалося, там ще весь час механіки геть відразу побігли робити. Їдемо, якщо набридне, то тихо їдемо, якщо ні, так валимо добре. Біля 120 кілометрів траса, традиційно для міні-ралі, це чемпіонат з міні-ралі, вона є один спеціальний участок, який проходиться 6 разів, 3 в одну сторону, 3 в іншу. Специфіка змагання в тому, що міні-ралі в нас відбувається на повністю закритій території від дорожнього руху загального, тому тут можуть брати участь, допускаються також спортсмени, які початківці. На цій трасі вже були змагання. Ну, от зараз повернулися до цього об'єкту, тимчасового спортивного об'єкту. У Капустяному вздовж траси організували дві глядацькі зони, огороджені стрічками та парканом. За огороду глядачам заходити заборонено. За цим стежать маршали та поліція. Високі правила безпеки, і ми навіть з дітьми не переживаємо за те, що з ними трапиться. І я вам хочу сказати, що і поліція спостерігає. Дуже цікаво. Бачили, перший круг був самий такий, знаєте, емоціональний, тому що вони приживалися, да, трасу вимірювали. От. Ну, мені кажеться, в Зайчевському немножко поінтересніше. Мені здається, в Зайчевському трошки цікавіше. Там повороти більш такі екстремальні, трамплін яскравіше. Тут не так. Здесь не так. Із 37 екіпажів, які стартували, з різних причин фінішували лише 27. Наступний етап чемпіонату України відбудеться 21 липня у Львові. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вихованець муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» Сергій Гладир став віце-чемпіоном Франції. Атакувальний захисник «Монако» дійшов до фіналу Національної баскетбольної ліги Франції. У вирішальному протистоянні «Біло-червоні», так називають команду «Монако», не впоралися з «Ліаманом». Доля серії до трьох перемог вирішилася у Монте-Карло, де команда Гладира поступилася з рахунком 74-76. Під час фінальної серії гравець збірної України у середньому проводив на майданчику 11,2 хвилини і набирав 1,2 очка, робив одне підбирання та віддавав 0,4 результативних передач. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!